Насичений інформаційний день триває, трагічний день для України, триденна жалоба за загиблими на Полтавщині і день жалоби за загиблими у Львові оголошено вже завтра. Росія продовжує тероризувати нашу країну, тому ми маємо триматися нині як ніколи. Мене звати Альбіна Підгірняк, про найактуальніше на цю мить говоримо із нашими експертами, і я пропоную долучити до нашого ефіру Валерія Кличка, громадського діяча, голову благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю вас, друзі. Слава Україні! Героям слава! Говоримо сьогодні про терористичні атаки Кремля, які виправдовуються зараз росіянами в їхньому інформаційному просторі. І, як на мою думку, це роблять з них ще більших нелюдів. Ось те, що інформація в них подається настільки криво. Інститут вивчення війни пише про те, що Путін вважає, що Росія може повільно поглинути Україну тим оцим ось своїми такими поступовими терористичними кроками, ну і, звісно, що тими ІПСО, тими вкидами, які зараз відбуваються. Це така війна на виснаження, на яку зараз Путін розраховує, чи про що зараз говорять аналітики американські? Це їхня думка. Я маю дещо інше бачення цієї ситуації, що Путін просто продовжує досягати своїх там проміжних цілей, і для нього на даному етапі є важливим захоплення областей Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької в повній мірі. Ну, як мінімум, те, що він заявляє, це вийти на кордони так званих ЛНР-ДНР, перепрошую. Бачите, навіть запам'ятати назву не можу, тому що це квазі-республіки, дійсно, яких природі, в принципі, не може і не могло існувати. Тому це так, їхня думка, але є інші думки на Заході. До прикладу, окремі, як ти саме Шредер, це експерт Центру нової політики безпеки Сполучених Штатів Америки, він говорить про інші речі, про те, що для Путіна дійсно дуже важливо зараз не здатися в Україні, тобто він буде досягати своїх цілей, але він наголошує на тому, що для Заходу це якраз також такий, нібито як дороговказ. Тому що санкційна політика, оскільки вона не дієва, слабка, вона дає можливість Путіну воювати далі, то треба ставити питання про те, щоб Путін не був при владі. Ну, а далі вже там можна розвивати те, якими методами і способами можна це досягати. І дуже примітно, що в цій статті, яка вчора, власне, була опублікована, там мовиться про те, що на Заході вже думають, як прибирати Путіна від влади, як треба зробити, щоб він звідти пішов, тому що завданням Заходу є досягнення угоди між Росією та Україною, вигідною ця угода має бути Заходу і Києву, пишуть вони, в першу чергу, а не Росії. Звісно, на цьому тлі там запускаються інші проекти, як то Навальна, наприклад, вийшла із заявами, якою вона бачить подальшу картину, що стосується війни Росії проти України і долю Росії, наголошено тому, що Україні треба допомагати всебічно. Тут якраз і перегукуються ці тези із згаданим мною аналітиком американським. Але вона там заперечує деколонізацію Росії, говорить, що вона має зберігатися в єдиних кордонах. Тобто на Заході є бачення того, як можуть розвиватися події далі. Є вже стратегія при єдиній Росії, все-таки треба знищити Путіна. Його треба десь прибрати, щоб він не був при владі, тому що за Путіна дійсно складно буде домовитися з Росією. В принципі, неможливо. Він є недоговірним. Путін і його путінський режим. Тому я, чесно кажучи, висновки Інституту вивчення війни ставив би під сумнів з точки зору того, наскільки вони є, знаєте, такими, що можна брати як за базу до аналізу ситуації на Заході безпосередньо. Вони констатують те, що тут в Україні відбувається. Ми самі бачимо, що Путін намагається вести війну на виснаження, так, але знову ж таки, ресурси Путіна також не безмежні. В великій мірі вони будуть визначатися і фактором саме санкційної політики. Але поки що, скажу так, єдиної позиції однозначної на Заході немає, а втім вона проглядається. Проглядається питання того, як може розвиватися події далі. Вибачайте за сумбурність, бо дійсно Захід поки що розгублений, вони навіть не можуть адекватно відреагувати на терористичні атаки по Україні. Джозеф Байден висловив черговий раз своє співчуття і невдоволення терористичними діями Путіна.
Але поряд з тим Пентагон не змінює політику щодо ударів по Росії, тому що нам надважливо отримати зараз дозволи удари для ударів по військових об'єктах на території Росії, щоб вони нас не обстрілювали. Це логіка, це логічно, так має бути. Ви знаєте, так, абсолютно з вами погоджуюся, і направду те, що ми теж, знаєте, розгублені частково тим, що зараз у нас відбуваються такі терористичні удари по нашій країні, гине стільки людей, і нам висловлюють занепокоєння. Направду, я навіть не знаю, знаєте, це от чисто по-людськи, це дуже важко. І цікаво дійсно зрозуміти, які будуть наступні кроки наших західних партнерів, тому що те, про що ви говорите, Володимир Зеленський говорив, що Захід побоюється, в одному з своїх інтерв'ю говорив, що Захід побоюється відходу Путіна від влади, побоюється тому, що Путіна породив російський народ, такий, як він є. І те, що замість Путіна може прийти хтось гірший за Путіна. От зараз ці побоювання трішки зменшилися з того, що я розумію, чи вони зникли, чи в чому тут причина? І чи не боїться? Я вам скажу чесно, я не бачу таких заяв від Заходу. Дуже пильно слідкую з інформаційним полем. Як варіант, звісно, це можуть розглядати. Бо дійсно може прийти хтось гірший, там умовно якийсь Патруш, так, або Шойгу. Або згадаємо історію з Пригожином, коли до влади рвався саме цей покидьок, який просто безщадно, нещадно збивав і цивільних, і військових в Бахмуті. І в тому числі він не рахувався стратами особового складу своїх, там, ну, важко їх називати солдатів, але зеків. То так, можуть розглядати такий варіант. Але тут, як на мене, ситуація дещо в іншому. Вона, от я не випадково згадав цю історію. Захід все-таки прагне зараз якогось транзиту влади до таких більш поміркованих росіян, які готові вберегти чинний режим, навіть так, вберегти чинний режим, але щоб він там видавався більш лояльним. Тому що тут же проблема буде у відповідальності того режиму, який вчиняв терористичні дії проти України, перед усім світом. І це, як на мене, зараз одна із найбільших загроз загалом для демократичної частини Всесвіту, тому що ми маємо усвідомлювати, ну, принаймні, так мені хотілося б, що Захід повинен відчувати відповідальність за покарання злочини, які вчиняють сьогодні диктатори по всьому світу. Тому що якщо такого покарання не буде, то це може призвести до катастрофи. І те, що сьогодні, ну, поки що, я дуже сподіваюся, що поки що ми спостерігаємо разом із Заходом, так, я маю на увазі офіційних осіб, нарощування міжнародної співпраці Путіна, що дає можливість збільшувати економічний потенціал, забезпечувати фінансування війни. Ну, я дуже сподіваюся, що це тимчасове явище. Маю на увазі зараз співпрацю Індії з Росією, Монголії з Росією, Азербайджану з Росією. Знову ж таки, крен Туреччини в бік саме цього диктаторського світу, вже очевидний їхня заявка на приєднання до БРІКСу. Це все дуже небезпечні тенденції. Я хотів би, щоб Захід якимось чином в найближчому майбутньому на це відреагував. Чому я так говорю? Я добре пам'ятаю, як ми вели дискусію навесні цього року, коли фактично Сполучені Штати Америки зійшли з політичної арени світу, і на передній план вийшов Китай зі своїми мирними ініціативами, і турне європейське Сі Цзіньпіна багато в чому засвідчувало, що, ну так, американці зараз не контролюють більшість процесів. Наразі бачимо, що Америка повертається на лідеруючі позиції, попри те, що навіть там проходять вибори, це вдається. Вони намагаються вирішити проблеми на Близькому Сході. В тому числі зараз Сполучені Штати Америки поставили дуже незручне положення Китаю через посилення ролі Індії. Тобто відбувається така багатоходівка. І відтак я роблю припущення, що на Заході розуміють небезпеки, які є сьогодні від поляризації світу на диктаторський та демократичний режим, і будуть якісь ухвалювати рішення, що послаблювало б саме ці режими. Але поки що, от на дану хвилину, поки ми з вами спілкуємося, то очевидних результатів такої можливої стратегії я поки що не бачу. Ну, от те, про що ви заговорили, те, що дає трохи, знаєте, надію, не дивлячись на те, що Путін зараз там літав до Монголії, ви кажете, що, можливо, він буде розширяти міжнародну співпрацю, про Індію зараз говорять також.
Проситься він до проаудієнцію до Сі через проблему з платежами. Тобто бачимо, що Китай таки санкції Сполучених Штатів виконує. Я, ви знаєте, зараз би не відчував великої ейфорії з того, що санкції обмежили суттєво фінансові розрахунки Китаю і Росії. Нагадую, що до початку широкомасштабного вторгнення ми багато говорили і сподівалися, що санкції, які матимуть наслідком відключення банківської системи Росії від платіжної світу, просто-напросто там обмежить їхні економічні спроможності і таке інше. І це не сталося, тому що їхня карта мір, і як вони успішно фактично нею користувалися після початку широкомасштабного вторгнення, введення санкцій до окремих банків, взаєморозрахунки у національних валютах Індії, Китаю, Росії. Зараз це є. Це відбувається, хоча дійсно окремі банки китайські, вони потерпають зараз через санкційну політику. Але на Росії вже і запущені проєкти з найму великими корпораціями кур'єрів, які перевозять золото валізами. І це не жарт. Вони повертаються до розрахунків початку 90-х років і навіть от буквально 2 вересня, коли той, що вижив, міністр закордонних справ на Росії Лавров, спілкувався із студентами Московського державного інституту міжнародних відносин, йому задавали питання, як в уряді Росії відносяться до бартерних розрахунків із Китаю. І Путіну таке питання також задавали. Ні один, ні інший особливо не заперечують цього. Тому так, дійсно, зараз будуть у них певні проблеми щодо фінансових розрахунків, але все завершиться тим, що будуть возити платіжки вручну, підписуватимуть вручну, якісь банки будуть відкривати для того, щоб проводити розрахунки. Вибірково система санкційна не працює. Це нам треба усвідомити. Я от третє зараз нагадую цю статтю аналітиків США, які говорять про те, що нинішні обмеження фінансово-економічні для Росії не ефективні. Вони не стануть причиною, через яку Путін припинить війну, тому що він нарушує, зберігає свої можливості заробляти гроші. А згадайте історію з чорним флотом танкерним, яким перевозять нафту і донині. Зараз так, є там певні санкції, вводяться до компаній, які ці танкери закуповували, але така кількість угод, які складалися з придбання купівлі старих танкерів нас в світі, її давно не фіксували. От просто треба переглядати пресу світову, і там багато такої інформації. Тобто Росія знаходить обхідні шляхи, і зараз Путін активно розвиває свої економічні спроможності саме на азійському континенті. Південно-азійський регіон завжди відзначався перспективністю розвитку як економічний регіон. Ну, чого лише вартує Сінгапур? Звісно, там довга історія, становлення, таке інше, але сьогодні це дуже потужна країна з великим обсягом інвестицій і ВВП на душу населення. І вона є прикладом для унаслідування багатьох країн саме Південно-Східній Азії. І візити Путіна до Північної Кореї, до Монголії, до Китаю час від часу. Вони якраз і спрямовані на те, щоб розширювати свої можливості. Для Китаю Росія важлива. Звісно, для розрахунків вони будуть шукати способи, як то робити. І це для Росії, для Китаю ще одна приваблива історія. Через санкційну політику вони реалізовують проєкт дедоларизації світової економіки. І це серйозний аргумент для Путіна сказати, дивіться, оскільки як проклятущий Запад проти нас вводить санкції, ми об'язані, ми повинні вижити. І це працює, це реально працює. Працює і в Піднебесні, працює і в Москві. Тому я ще раз наголошую, санкційна політика не може бути вибіркова. Вона має бути тотальна. Якщо відключають Росію від світу, значить відключають повністю. Якщо вводяться санкції у енергетичній сфері, значить повністю. Якщо блокується постачання нафти, значить повністю. Але світ на це не готовий піти, тому що у них немає достатньої кількості тих же самих, наприклад, джерел диверсифікації постачання нафти, газу і так далі. Європа цим не займається ефективно. Не займається. Тому підключають і в тому числі і Індію. Втім, повертаючись знову до тези про Навальну, я вбачаю, що зараз саме в такий спосіб Росію намагаються зберегти в міжнародно визнаних кордонах 91-го року і вирішити проблему, як вони вважають зараз, регіональної війни Росії проти України, тому що її по-іншому не оцінюють. Китай в цій частині є одним із елементів. І те, що ми зараз фіксуємо отакі от контакти і непорозуміння у фінансовій сфері між Китаєм і Росією,
Ну, це лише такі, знаєте, незначні наслідки того, що дійсно щось відбувається. Але за великим рахунком я вас прошу, вони знайдуть механізми обходу цих санкцій. Це не є для них якоюсь колосальною проблемою, яка може покласти економіку двох країн. Ви говорите про, вдруге вже заговорили про Навальну. І тут цікаво, мені просто цікаво, як путінські еліти можуть допустити заміну Путіна та ще й прихід когось ззовні, та ще й прихід опозиціонера. Ну, звісно, це зараз фантастикою виглядає. На даному етапі таке нереально. Бо я чому згадую Навальну і Карамурзу, є дві показові історії. Щоб ми розуміли, їх треба пам'ятати і не забувати. У Білому домі відбулося дві показові зустрічі: Байдена з Навальною і Байдена з Карамурзою. Навальна – це дружина покійного Навального, всі добре знають. Карамурза був звільнений разом із Яшиним і Пивоваровим в рамках великого обміну буквально от нещодавно. Але риторика Навальної, риторика Карамурзи – вони однакові. Яшин дещо вибивається з цього контексту, але не сильно. Вона, саме їхня риторика передбачає скасування санкцій проти Росії, введення виключно персональних санкцій, щоб от еліти були обмежені, як ви кажете, путінські еліти, так, слушно ви, пані Альбіно, говорите, у можливості здійснювати якусь свою діяльність, господарську, фінансову і іншу на території Західного світу. І в такий спосіб примусити їх до якихось дій. Такий проєкт. Другий момент. Говорять і Карамурза, і Навальна, що Україні потрібно допомагати, щоб вони чинили спротив Росії. Мовляв, окей, все нормально. І Карамурза, і Навальна говорять про те, що відповідальність за війну персональну несе Путін. Тобто вся еліта путінська, яка була біля, яку обмежують у санкційної політики індивідуальної, так? Вони можуть... Ну, за якимись міркуваннями, я так зараз це бачу, зробити якісь дії для того, щоб прибрати Путіна. Можуть. Це теоретично. Чи буде так на практиці? Все буде залежати від санкційного тиску і обмеження господарської діяльності тих, хто наближений до Путіна. Але є інша проблема в тому, що через санкційну політику, от ми щойно з вами детально розбирали, Росія формує інше коло контрагентів на зовнішньому ринку, з якими вони можуть співпрацювати. І, до речі, ці контрагенти отримують схвалення з Заходу. Азербайджан, Індія, щойно ми з вами говорили. Навіть Китай. Але Китай дуже потужно торгує з Європою і в тому числі з Сполученими Штатами Америки. Так, це не перше місце, наприклад, США по торгівлі, але об'єми – це сотні мільярдів доларів. Тому саме зараз цим користується і Путін. Відтак, політика, яка зараз сформована, і проєкт, який сформований на Заході, оцього транзиту, да, умовного влади від Путіна до якоїсь там умовно-ліберальної опозиції, яка наголошує на тому, що Росія має зберегтися в кордонах 91-го року, міжнародно визнаних, вона спрямована на заміщення Путіна. Цей процес може тривати рік, два, місяць, я не знаю скільки, але таку думку виношують на Заході, вона погоджена, вона узгоджена. Тому що, ще раз наголошую, ми повинні брати за точку відліку саме зустрічі в Білому домі Байдена з Навальною і з Карамурзою. Ось ті, хто сьогодні вийшов на свободу або залишається на свободі і готові просто підмінити Путіна. Тому що з їхнім приходом особливих змін на Росії не відбудеться. А всю відповідальність за війну зараз намагатиметься перекласти персонально на Путіна, що, мовляв, він винен. Але тільки тоді, знаєте, ми з українці поставимо запитання, а хто ж тут в Україні зараз? Путін особисто чи росіяни? Скільки сот тисяч їх тут знищено і зазнали втрат санітарних, що вони не зможуть далі продовжувати війну? Уже понад 600. То у нас що, Путін клонувався, що тепер 600 тисяч двійників у нього? Це питання, яке ми будемо ставити. Але нам на нього відповідати навряд чи будуть. Втім, звісно, що я більш переконаний, що ми сприймемо навіть і такий варіант зміни на Росії, тому що це дасть змогу повернутися саме до миру і припинення гарячої фази війни і початку цього самого діалогу дипломатичного, про який говорить Зеленський, для того, щоб повернути території, які ми не контролюємо в перспективі. Бо навіть з приходом там умовно якоїсь Навальної, Карамурзи чи Яшина, я, чесно кажучи, не очікую, що там вони піднімуть руки, скажуть, все, там території завтра вже повертаємо. Це будуть якісь тимчасові військові адміністрації міжнародні і таке інше, території, які будуть під спільним контролем і Росії, в тому числі, і так далі, тому що це і люди, і з ними потрібно працювати, потрібно адаптивний період і таке інше. Тобто процес буде непростим, і саме таким його бачать зараз на Заході.
Давайте поговоримо про Туреччину. І видання Білд пише про те, що Ердоган неодноразово в минулому він вже загравав з БРІКС. І зараз Туреччина, власне, подає зараз заявку, хоче подати на вступ до БРІКС. При цьому показує також ця країна і те, що їй надзвичайно важливі її стосунки з Заходом. Тобто таке намагання всидіти на двох стільцях. На вашу думку, все ж таки, чого зрештою прагне Туреччина на цьому етапі? І наскільки це зараз от вступ Туреччини в БРІКС, де ключовими гравцями, я нагадаю, виступають Китай, Іран, Бразилія, Індія, Об'єднані Арабські Емірати, зокрема, чим це може посилити, зокрема, там і якісь економічні спроможності Росії? Ну, по-перше, це економічний блок, дійсно, тут про економіку поки що мова, поки що. Тому що говорити, що єдиними будуть в політичних поглядах Індія і Китай, ну, це взагалі не доводиться. Це країни, які мають навіть територіальні претензії одна до одної. Але зрощення цих країн, такий економічний союз на противагу Великій Двадцятці, дискримінація Великої Двадцятки в такий спосіб. Демонстрація того, що БРІКС більший по чисельності по населенню і потім по економіці буде. Ну, хоча це не так просто буде зробити, звісно, по економіці. Але це якраз той вектор, за яким рухається сьогодні Росія з Китаєм і з тим же самим Іраном, країнами диктаторського світу. Примітно, що доєднуються країни Близького Сходу туди, як то Іран, Об'єднані Арабські Емірати, що визначили, і інші. Тобто зараз намагаються Росія і Китай, можливо, навіть швидше Китай, об'єднати довкола себе країни так званого глобального півдня. Ну, от буквально вчора була зроблена заява президентом ПАР, який сказав, що вони підтримують мирний план китайсько-бразильський для припинення війни Росії проти України. Це якраз свідчення того, що посилюється політична залежність сьогодні багатьох країн від цієї економічної організації, хоча подібних є чимало. Той же самий ШОС, наприклад, або АСЕАХ. Це все які об'єднання, які покликані гуртувати країни довкола якихось інтересів. І нам, безумовно, треба бути дуже пильними до того, які там процеси відбуваються, щоб відповідним чином реагувати, маю на увазі, західному світу. Бо дійсно об'єднання цих економік може в перспективі перерости в якісь, наприклад, інші союзи, які будуть представляти загрозу для демократичного світу. Тому що якщо говорити про Туреччину, ну, вибачте, це ж не про демократію. Ну, взагалі. Навіть коли мені там часто я чую дискусію, Індія найбільша демократія світу, ну, кажу, вона більша в якому сенсі? По чисельності, бо там на 20 мільйонів більше населення, ніж Китай. Але якщо говорити про Індію, наскільки там прозоро, чесно всі відбуваються процеси, наскільки соціально забезпечена країна, наскільки вона близька до демократії, ну так само, як Монголія. Розповідали, що Монголія також демократична країна, але ні одній, ні іншій. Це не заважає тискати руки із терористом, який вбиває цивільне населення, а сьогодні монголи там записують ролики, розповідають всьому світу англійською мовою, що я ж по-другому, ніж могла. Перепрошую дуже за це, тому що ну слухати просто бридко. Ми розуміємо, ми знаємо, що Путін вбиває українців, звертаються вони до українців англійською мовою, але ми нічого не можемо зробити, тому що ми затиснуті між Росією і Китаєм, і ми повинні працювати з Росією. У нас свій інтерес, ми не країна нейтральна. БРІКС зараз намагається зробити цю підміну понять, коли ставлять на вище на планку державні інтереси, знівелюють на цьому тві цінності державні, ну а так рахувати нівелюють і цілі нації. Бо Росія в той час, коли маніпулює терміном, що нації мають право на самоопреділення, коли розповідають про так звані ДНР, ЛНР, перепрошую, друге вже сьогодні, бачите, я їх забуваю, як вони називаються, то це якраз і наштовхує мене на думку, що от, і складає в мене стільки переконання, що Союз БРІКС, він в тому числі покликаний для цього. Показати, що світ диктаторський, він кращий, ніж демократичний, що демократія має купу вад. Я чую багато таких дискусій. Так, вади є, але так само вади є і в автократичному режимі. От в умовах війни більш ефективний саме диктаторський світ і так далі, там швидше хвалюється рішення і тому подібне. Так, це все дійсно безумовно має місце, але ми не повинні нівелювати на тлі такої дискусії цінності, які притаманні усім народам, націям,
національностям і так далі, які ними живуть і несуть їх через багато сторіч. БРІКС в цій частині дійсно якраз і є загрозою, бо я пам'ятаю дискусію в Україні ще там рік-два тому, коли говорили, та чого ви, мовляв, хвилюєтеся, БРІКС – це взагалі союз ні про що. Там 5 країн – Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка. Нічого там страшного такого немає, тим паче вони злизали цю назву в лондонського економіста, який сказав, от гіпотетично ці країни могли б щось об'єднати на противагу Великої Двадцятки. Об'єднали. Не тільки не лише гіпотетично, але і практичній площині. І тому, ну, як на мене, то треба дійсно сьогодні шукати спільну мову із країнами-членами БРІКСу для того, щоб їх висмикувати звідти, не випускати, щоб вони більш співпрацювали із західним світом, але не підважували цінності, тому що це дуже-дуже важливо. Я нагадую, що президент, коли зустрічався Володимир Зеленський із журналістами індійськими після візиту Нарендри Моді до Києва, він згадував про те, що Індія підписала величезний контракт із Росією, нарощує закупівлю нафти, платить Москві грішми за цю нафту, а потім Путін за ці гроші виготовляє ракети і вбиває українців. Тому це світ має пам'ятати. Якщо ви платите гроші терористу, ви з ним торгуєте, то це не лише про державні інтереси, але це і про цінності інших народів, які хочуть жити так само вільно, як і в Індії. Пане Валерію, абсолютно з вами погоджуюся. Дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Валерій Кличок, громадський діяч, голова фонду благодійного фонду «Нова дорога», був гостем цієї інформаційної години. Дуже вам дякую. Ну і далі поговоримо про сьогоднішнє звільнення. Надзвичайно сьогодні активний день був під куполом. У Верховній Раді сьогодні звільнили 4 високопосадовців. Не всіх, щоправда, не вистачило голосів для Ірини Верещук, для Мар'яни Безуглої, ну і для голови фонду держмайна Віталія Коваля. Відклали рішення щодо міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Ось про все це поговоримо просто зараз. Роман Костенко, народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, долучається до нашого ефіру. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня, студія. Давайте поговоримо про сьогоднішнє звільнення. Як ви їх оцінюєте? Тому що дуже багато, насправді, питань в українців зараз. Чому саме зараз? Чому так масово звільняється зараз члени Кабінету міністрів, ну і, відповідно, чим далі будуть займатися всі ці люди? Ну, чому саме зараз? Я думаю, це потрібно питати в Офісі Президента, тому що ми розуміємо, що все, що відбувається, більше з того, що відбувається з монобільшістю в парламенті, йде, йдуть команди з Офісу Президента. Те, що навіть там звільнити чи поставити міністрів, ну це така, в даний момент для мене це виглядає як неповага до Верховної Ради, до інституції, яка останнім часом її, як демократичній країні, її значення намагається нівелювати. Ми намагаємося захистити все, що можна, але от навіть приклади сьогодні, коли там скільки 6 міністрів потрібно було звільнити, ну там з фондом держмайна, а на доповідь прийшов тільки Олександр Камишин. Він спочатку міністр стратегічних галузей промисловості. Він спочатку звітував уже з 8 ранку на комітеті нацбезпеки повністю про свою півторарічну роботу, що було зроблено, що було досягнуто, що не зміг зробити, і яке в нього бачення далі. Потім там він розуміє, де він буде далі, де він буде призначений. Всі інші навіть не прийшли для того, щоб дати звіт Верховній Раді, яка їх призначає і яка контролює діяльність уряду. Це, ще раз кажу, неповага. Завтра прийдуть інші, будуть призначатися по команді. І потім вже в кінці прийшов Малюська, коли вже питання стало, і також його вже, ну, і дав звіт, його звільнили вже безпосередньо в Верховній Раді після звіту. Всі інші не прийшли. Я думаю, через те, що була інформація, що просто цих міністрів змушували писати заяви, ну, там офіс вже не влаштовують, їх змушують, тому вони, скажімо, ображені і не приходять звітувати у Верховну Раду. Так розумію, у кого є якісь перспективи. От можна по цим от
по звіту можна зрозуміти, чи щось пропонують майбутнє міністрам тим чи іншим, чи ні. Якщо людина приходить, дає звіти і розуміє, що вона далі буде працювати, вона звітує і говорить. Якщо ні, то, мабуть, якісь там образи або що розуміють, що далі вони працювати не будуть, і Верховну Раду їм більше приходити не доведеться. Тому це погана історія, неправильна, тим більше в демократичній країні, де Верховна Рада, парламентсько-президентський, має вплив безпосередньо на контроль, скажімо, не вплив, а контроль на уряд. Чому не вистачило голосів для того, аби відсторонити від займаної посади ту ж Мар'яну Безуглу, там Ірину Верещук? Яка ваша думка? Зокрема, і голову фонду держмайна. По Мар'яні там її захищають керівництво фракції «Слуга народу» і взагалі Офіс президента, просто дали команду не голосувати, тому що голосували. Не голосували там частина «Слуг» і ОПЗЖ. Ці не голосували, кого контролює зараз «Слуга народу», ці бивші ОПЗЖ зараз, да, по-іншому називається, вони не голосували за зняття, тому що вони по команді, скажімо так, голосують Офіса. Всі інші опозиційні фракції, вони голосували. Тому команди не було, вони не проголосували. Значить, вона влаштовує Офіс, вона влаштовує керівництво фракції «Слуга народу», хоча вже не є членом цієї фракції і займає посаду по квоті фракції «Слуга народу». Всі розуміють, що всі посади в комітетах, вони є за квотою, там «Голосу», «Слуги народу», або там секретар від «Голосу», заступник від «Слуги народу», і вони мають, ці депутати цих фракцій мають займати ці посади. А от зараз так відбувається, що людина не є в фракції, добровільно вийшла, але її не знімають, тому що вона влаштовує ту фракцію, членом якої вона не являється. Тому тут все зрозуміло, все відкрито, ніяк взагалі немає тут таємниць людини. Люди всі все розуміють. Тому і не вистачило. Щодо пані Ірини Верещук, вона не приходила сьогодні на звітування. Я думаю, що не вистачило голосів, тому що якраз були обурені опозиційні фракції, які там не те, що там мали претензії до роботи пані Ірини, там безпосередньо до ситуації, що там що немає міністрів. І це було не конкретно питання до пані Ірини, бо просто вона стала раніше, і голосів не вистачило, потім фракція керівництва «Слуги народу» почали бігати всіх там збирати, і вже брали певну кількість голосів, вже всі інші там були звільнені. Просто так в порядку попало, що не було депутатів «Слуги народу» для того, щоб самостійно прийняти рішення. Скажіть, будь ласка, чи відомо вже якісь, хто на ці посади прийде, тобто якісь призначення, які будуть? Я знаю, що Камишин попередньо буде працювати радником президента в Офісі. Це попередньо ще, я на 100% не знаю, але я такі слухи ходять по іншим. Там же у нас є інформація, що Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка, може піти на місце пана Малюськи, міністра юстиції. По Кулебі його він був в порядку денному, але він також не прийшов звітувати. Його не звільнили, там відмінили, де він буде, чи буде там зміна, чи ні. По іншим, поки звільнені і не розуміємо, хто, куди ці люди підуть і на їх місця. Там слухи ходять, є декілька варіантів, але я думаю, що буде більш зрозуміло. Просто, знаєте, вже багато разів було там до цього, як ми призначали міністра оборони, різних міністрів, бувало так, що там 3-4 кандидати, всі їх обговорюють, а потім приходить взагалі інший. Це говорить про те, що рішення приймаються до кінця, і вони обговорюються, і Офіс сам до кінця не знає, хто, кого вони поставлять на ту чи іншу посаду. У них вибір невеликий. Ми ж бачимо, що зараз нікого не призначають з народних депутатів, вже якби так, зі своїх мається на увазі, зі «Слуги народу», як раніше там було. Просто не приходять десь якісь там технократи з
народу, там з якихось структур. Вони просто беруть тих, хто вже були, наприклад, там з офісу ставлять на міністра. Міністри йдуть в офіс і просто між собою міняють тих, хто вже є, тому що великої я бачу бажання там іти в команду працювати. Дивлячись так, от як потім змушують міністрів писати заяви, а там часто хтось дізнається, там як військові, наприклад, командувачі, про те, що мене звільнені з засобів масової інформації з інтернету, то особливо бажання я не бачу у багатьох людей йти працювати. Пане Романе, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру, за ту інформацію, яку ви нам повідомили. Роман Костенко, народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, був гостем цієї інформаційної години. Дякую вам. Ну і далі поговоримо про те, власне, про що говорили із паном Романом. Продовжимо цю тему звільнення. І президент України Володимир Зеленський сьогодні також прокоментував звільнення народних обранців, зокрема, перепрошую, не народних обранців, а саме міністрів. І його запитали про це на прес-конференції, яку він давав спільно із прем'єр-міністром Ірландії, який сьогодні прибув до Києва. Ну і Володимир Зеленський відзначив, що знову ж таки, поки що якихось конкретних призначень він не має якихось конкретних прізвищ на певні місця, і так само він не розуміє поки що, чим будуть займатися ті міністри, які нині подали у відставку. Давайте послухаємо президента. Я дуже вдячен міністрам і всій команді Кабміну, яка працювала для України, заради українців 4,5, а хтось 5 років були міністрами. Нам сьогодні потрібна нова енергія, і пов'язані ці кроки, тільки вони пов'язані з посиленням нашої держави на різних напрямках. Міжнародна політика, дипломатія не є виключенням. Я сьогодні не можу прогнозувати, чим конкретно буде займатися той чи інший міністр. Є відповіді на це, коли будуть запропоновані їм ті чи інші посади. На сьогодні говорити про це ще рано. Ну, от те, про що я говорила, що президент України Володимир Зеленський сьогодні дав спільну прес-конференцію із прем'єр-міністром Ірландії Саймоном Гаррісом і підписали сьогодні також і двосторонню безпекову угоду. Володимир Зеленський подякував за всебічну підтримку Ірландії, нашому постійному партнеру, і за те, що зараз Ірландія залишається на стороні України і допомагає нам всіма можливими способами, зокрема, і підтримує тих українців, які виїхали до цієї країни. Ми в Україні особливо цінуємо кожен прояв підтримки нашої держави і наших людей, і цінуємо те, що Ірландія – держава військово-нейтральна, не залишається нейтральною морально. Ми вдячні вам, пане Тішок, і народу Ірландії за чітку та принципову підтримку України в протистоянні російського терору. Дуже важливо, що у захисті життя ми разом. Особливо зараз це потрібно перед зимою, коли Росія продовжує удари по нашій енергетиці. Я дякую Ірландії за надані Україні пакети підтримки. Це гуманітарна підтримка, це допомога нашій українській інфраструктурі. Від початку повномасштабної війни підтримка Ірландії для України майже 400 мільйонів євро. Ми цінуємо і те, що Ірландія підтримує санкції проти Росії за агресію і за терор. І сьогодні ми говорили, зокрема, про те, як зробити ці кроки більш ефективними, більш потужними, ці санкційні кроки і посилення України. Володимир Зеленський також відзначив, що, на жаль, зараз Росія продовжує обходити санкції, має таку змогу, проте Україна продовжує підписувати двосторонні безпекові угоди із країнами-партнерами, зокрема, сьогодні таку підписали з Ірландією. А от прем'єр-міністр Ірландії, який сьогодні, власне, прибув до України, він відзначив, що буквально за кілька там годин, чи навіть за невелику за невеликий проміжок часу після того, як він відбув в сторону Києва зі Львова, у Львові пролунали вибухи, і він сказав, що це просто
жах, який необхідно припинити, і Ірландія робить все для того, аби це не стало звичністю і буденністю ані для українців, ані для наших західних партнерів. Давайте послухаємо прем'єр-міністра Ірландії. Через декілька годин після того, як я приїхав в Львів, я почув, що цивільні були вбиті Росією, включно з трьома дітьми. Дітьми, які, скоріш за все, спали у своїх ліжечках вранці. Вони були вбиті, коли зло входить в Україну. І, пане президенте, ми в Ірландії ніколи не зможемо все це нормалізувати і не дозволимо світу це нормалізувати або приймати. Я також хочу скористатись можливістю сьогодні, і я зустрівся з дивовижною парою Наталією та Миколою. Їхній будинок був зруйнований. Він був зруйнований Росією, росіянами. І не лише їхній будинок був зруйнований, їхні спогади також забрали у них. І я дуже радий, що мій уряд через Irish Aid зміг допомогти цій родині отримати новий будинок поруч з тим будинком, який був зруйнований Росією. Але, знову ж таки, ми не маємо дозволяти світу забувати те, що трапилось з Наталією, Миколою і багатьма українськими громадянами через російську агресію. Також я скористався можливістю і відвідав Центр захисту прав дітей, де я зустрівся з дітьми, дуже-дуже маленькими дітьми та дітьми старшого віку і їхньою матір'ю. Вони всі були дуже сильно травмовані впливом війни, насильства, тортур, фізичних тортур та психічного насильства. Я спілкувався з дітьми, яким доводилось втікати від їхньої окупованої Росією територією з мамою. І я розумію, що я стою тут у прекрасному місці, у чудовій країні, і я розумію, що це війна реального болю, агонії та брутальності, і що люди Ірландії, вони підтримують вас і підтримують людей України, і ми підтримуємо цінності свободи і демократії. Ми, направду, дуже вдячні нашим партнерам, тому що сьогодні про готовність допомогти у відновленні Львову заявив і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Також з Німеччини вже є інформація, новини про те, що додатково для України Німеччина замовила 17 систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Мова зараз йде про 8 систем середньої дальності «СЛМ» і 9 систем «СЛС» – це малої дальності. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Направду, надзвичайно вдячні нашим партнерам. Звичайно, що чекаємо всіх цих поставок в домовлені терміни. Це також надзвичайно важливо. Я прощаюся з вами, шановні глядачі. О 19:20 в цій студії з'являться вже мої колеги. Будь ласка, залишайтеся із 24-м.